Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас наступне відео. Відео про фотоапарати. Фотоапарати зразкових часів. Ну, перший із такий ось такому неробочому, можна сказати, стані фотоапарат Zenit 3M. Крок не зводиться. Все крутиться. Механізм як працює. Об'єктивний старт 50. В такому він плачевному стані. Внутрішній світ ось такий. Шторка, але не зводиться даний фотоапарат. Що можна сказати про даного фотоапарату? Фотоапарат випускався у нас з 1962 по 1970 роки. Зеркальний фотоапарат йшов з двома об'єктивами. Тут нам не пощастило, попав об'єктив Star 50. Об'єктив тут відкручується. Такий внутрішній світ під ремонт або під. В такому стані, але думаю, що можна почистити, буде все чудово. Ось. Так, малоформатний, одноб'єктивний, зеркальний фотоапарат. От. Такий буде перший лот з фотоапаратом на аукціоні Віоліті. Ссылка в описі. Наступний у нас фотоапарат. Це всім відомий. Це Сніна. Такому чехлі. Тут фотоапарат чехла нема. Ось чехлі без ремінців. Ремінці затягувались. Ну, фотоапарат в поганому стані. Так, Сніна. Фотоапарат в робочому стані. Щелкає. Крутиться, обертається. Зараз побачимо. Так, внутрішній. Так, не крутиться у нас, мабуть, є три кадри. Повно фотографовано. Подивимося. Туговато відкривається. Відкривається. О, тут у нас пленка. Натурально ось така ось річ. Тобто він щелкає, все він працює. Тут закуляти на аукціоні Віоліті. Запрошую до аукціону. Тобто захочу придбати собі в колекцію даний фотоапарат. Так, наступний наш фотоапарат. Це у нас буде FET. Ох, такий тяжкий. Зараз подивимося, що у нас інструмент матеріал в такому щеклі. Знаю, що ми дуже вже такому. Я походу перекрашував, він має бути сірий. Ось фотоапарат, теж воно щось у нас тут посипалось. Я думаю, що можна у нас випалось внутрішня оболочка. Це у нас фотоапарат, я думаю, що можна почистити. Ось фотоапарат зводиться, щелкає. Все чудово працює. Ось так якось СССР. Доволі такий тяжкий. Повні комплектації. Почиститься. Я думаю, що буде добре працювати. Полуавтоматичний, кстати, він. Ось. Він дуже тяжкий, як на мене. Ось як він відкривається. Як він відкривається у нас.
Ага, тут їх батарейка. Чистимо і будемо ми також додавати на ці ролики. Ну, доволі такий гарний, прекрасний стан, все працює, все крутиться, все працює. То, я думаю, все буде чики-пуки. Щось він дуже тяжкий, як він відкривається, чесно говоря, що не розібрався. Щелки, не знаю, ну, розберуся. Так, не буду затримати відео, такий ось V35A. Сам SafeVet-A. Так, совєтський малоформатний автоматичний дальномірний фотоапарат производства харківським з власним машиностроїтельним об'єднанням FET з 1985 по 1990 год. Суммарно розроблений на основі малоформатних автоматичного дальномірного фотоапарата FET Micron 2. Об'єктив Industar 81, розмір кадра 24x36 мм. Ось такий ось фотоапаратик, як його відкрити, чесно говоря, не знайшов, не знаю, потім розберуся, я думаю. Трошки пізніше, може покажу на відео. Так, ну і давайте і останній на сьогодні фотоапарат в нашому відео. Так буде реалізовуватись на аукціоні Віоліті. FET Micron 2. Ось я тільки що читав, що цей фотоапарат був зроблений на основі. Прикольний, хтось до нього такий ось оригінальний чехол. Фотоапарат теж в гарному стані. А, ну в гарному стані. Він десь полурозібраний, то тут не може видати передню стекла. Чи побили, чи не побили. Да, фотоапарат щелкає. Може там є стік. Апарати щелкають. Також як відкривається, чесно говоря, сам не знаю. Може це надо штучки покрутити, отвертки. Ось я не прокомунікацію, це не практично. Комунікація там є внутрі пленка. Так, якось СССР. Це, в принципі, працює один до недоліку на Москва. Можна склонити. Так, от апарат дуже такий цікавий. В одному чехлі. Все, вроді би, працює. На цьому наше відео завершуємо. Ось таке ось, я думаю, що може було для когось цікаве. Змінив відео, за скільки ж все було, може, продано. Виставляти буду з резервом. Попереджаю, бо пишуть ті фоторезерв. Ставлю резервом, зараз складно віддавати не буду. Ну, почну старт від одної гривні, щоб побачити, чи ти за скільки ж предложить люди, ну, до яким максимум воно добере. Бо зараз літо, сезон, не сезон для покупок, такі речі зараз мало хто купує, бо всі їдуть на моря, на океани, то куди на відпочинки, так що гроші на всякі колекційні речі практично не тратяться. Всім дякую за увагу. Всім дякую за розуміння, до побачення, до нових зустрічей. Ну що, мої дорогі друзі, знайшов, як відкривати. Все-таки, знаєте, задні, тут, звісно, якийсь защелок нету. Тобто маленький, як же відкривати. А тут піднімаємо цю штучку доверху. І потягнемо, щоб відкрити. Так, все. А я, чесно говоря, не знаю, де я раз держав ці фотоапарати, так же саме і здесь. Тут тоже завертяем.
Рот открылся. На этом видео пока все. Всем пока, до свидания, до новых встреч. Новый YouTube канал. Всем пока.